Походження назви Переяслав. Легенда. Пішов Володимир на хорватів. Коли ж він повернувся з війни хорватської, печеніги прийшли тим боком Дніпра від Сули. Володимир пішов навпроти них і зустрів їх на трубежі, коло Броду, де тепер Переяслав. І став Володимир на цій стороні, а печеніги на тій. І не наважувались ні він на ту сторону, ні вони на цю сторону. І під'їхав князь печеніський до ріки, і покликав Володимира і сказав йому: «Випусти ти свого мужа, а я свого, хай поборються. І якщо твій муж ударить об землю моїм, то не воюємо 3 роки, а якщо ж наш муж ударить, то воюємо 3 роки». І розійшлись в різні сторони. Володимир же, вернувшись у стан свій, послав по табору глашатая зі словами: «Чи нема такого мужа, який би взявся боротися з печеніжином?» Не знайшлося ніде. І почав тужити Володимир, звертаючись до всіх воїнів. І прийшов один старий муж до князя і сказав йому: «Княже, є в мене один менший син дома, бо з 4 я вийшов, а він дома залишився. У нього з дитинства не було такого, щоб хтось ударив ним. Одного ж разу, як я сварив його, а він м'яв шкуру, то розгнівався на мене і роздер шкуру руками». Князь же, це почувши, зрадів і послав за ним, і привели його до князя. І князь розповів йому все. Він же сказав: «Княже, не знаю, чи здолаю його, спробуй на мене. Чи нема бика великого і сильного?» І знайшли бика великого і сильного, і велів він роздражнювати бика. Поклав на нього залізо гаряче і пустив бика. І побіг бик мимо нього, і схопив він бика рукою за ріг, і вирвав стільки шкури, скільки його рука захопила. І сказав йому Володимир: «Можеш з ним боротися». А назавтра прийшли печеніги, стали кликати: «Чи є муж? Наш уже готовий!» Володимир же наказав тієї ночі воїнам одягти зброю, і зійшлися обидва стани. Випустили печеніги свого мужа, був бо він дуже превеликий і страшний. І виступив муж Володимира. Поглянув на нього печеніжин і засміявся, бо був той середнього зросту. І, розмірявши відстань між обома військами, пустили їх один до одного. Схопилися вони і стали міцно держати один одного. І здавив наш печеніжина руками, і вдарив ним об землю. І вигукнули руси, а печеніги побігли. Володимир же на радощах заклав город на Броду, тому й назвав його Переяслав, бо ж перейняв славу юнак той. Володимир великими мужами зробив і його, і батька його. І повернувся Володимир у Київ з перемогою та славою великою.